А зараз неймовірні кадри. Рятувальники дістали з автівки, яка майже повністю пішла під воду, жінку та її пса. Це сталося в американському штаті Луїзіана під час повені, жертвами якої стало вже четверо людей. У салоні червоного кабріолета рятувальники помітили жінку, витягти її вдалося. Коли машину вже накрило водою, жінка благала врятувати ще й собаку, який також був заблокований в автівці. Дістаньте мою собаку, там моя собака. Зрештою, собаку також врятували, а цей відеоролик вмить став надпопулярним в інтернеті, набравши вже понад 22 мільйони переглядів.